Ми захоплюємося нашими бійцями, мужніми та героїчними воїнами, тому хочемо, щоб кожен із них відчував повагу та любов від тих, кого захищають. Це спецвипуск Броди Ньюс. Ми починаємо. На території храму Воздвиження Чесного і Животворящого Христа традиційно водили гаївки. Більше про це розповість Роман Єльчанінов. Вмиваємося, не забуваємо вмиватися, щоб здійснювалися мрії. Вмиваємося? Миру. Вмиваємося, будеш красива, як сна. Колоритні великодні гаївки від Національного природного парку «Північне Поділля» та Бродівського храму Воздвиження Чесного і Животворящого Христа організували у нашому місті. На території нашого храму Воздвиження Чесного Христа проходять гаївки із дітками, переселенцями, гостями нашого міста, де ми проводимо їх з колом дітей, а також за участю Північного Поділля. Буде така гра, ви стоїте на місці, і ми передаємо, буде грати музика, і ми передаємо таку писаночку, музика зупиняється, кого буде писаночка, той виходить за межі кола, так, і буде там коло Надії Дмитрівни за нас вболівати. Під час гаївок у Бродах присутні мали змогу пограти в різні ігри і таким чином більше ознайомитися з українськими традиціями. Саму програму сьогоднішніх гаївок нам допомагали робити дівчатка із Північного Поділля. В цю програму входять конкурси, українські гаївки, українські пісні, а також сам розвиток і гра усіх дітей, які прибули на це свято. Працівники НПП «Північне Поділля» з метою продовження відродження національних традицій організували та провели велелюдні колоритні великодні гаївки у місті Броди. Ми працівники національного природного парку «Північне Поділля», крім того, що оберігаємо природу, довкілля, проводимо таку роботу з відродження українських народних традицій. От і сьогодні якраз на території церкви Чесного Животворящого Христа із дітьми, з їхніми батьками, саме з тими, які приїхали до нас, тому що в них війна, розруха, знайшли прихисток у нашому місті, і ми намагаємося навчити, допомогти, сприяти покращенню їхнього настрою, відродити оці українські народні традиції. І саме гаївки є тими українськими народними традиціями, які є у всій Україні. Правда, по-різному вони називаються. У нас гаївки, десь веснянки, десь гагілки, але зміст один – відродження природи, відродження все, що нас оточує, і чисто символічно, просто зараз відродиться наша Україна. Діти і дорослі розважалися різними конкурсами, піснеспівами традиційних гаївок, кружлянням хороводів та різними забавами на кмітливість. Одним із них було передавання великодньої писанки. Зазвичай ми багато співпрацюємо з нашими дітками-переселенцями нашого міста, оскільки їх є у нас дуже багато, і ми ще запрошуємо усіх, хто чиї батьки бажають, щоб дітки розвивалися, не сумували, не відчували у цього тяжкого часу. І тому ми чим раз, ми кожного тижня організовуємо всякі заходи так, щоб діткам було цікаво і щоб батьки були задоволені. Такого формату гаївки у Бродах проводять вперше. Зазвичай такі гаївки ми проводимо кожного року, але
суто із дітьми. А того року, оскільки у нас такий непростий час і непроста така ситуація, то ми вирішили все робити загалом, діти разом із батьками, а також з усіма переселенцями, ті, які просто хотіли прийти і з нами розділити оці наші гаївки. Беззаперечно, захід організаторам вдався на всі 100%, адже учасники із задоволенням брали участь у водінні гаївок. Бог здоров'я дасть, дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. А ну тепер хтось тупай сама. Топчу, топчу, здоров'я дасть, дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Сам захід провели напередодні свята мами, тому цей особливий день ніс у процес свій колорит. Насамперед я хочу всіх матерів напередодні Дня матері привітати зі святом матері, оскільки все в житті починається від мами. Ми дуже дякуємо усім матерям, які завжди є біля нас, а також усім вітаємо усіх майбутніх матерів, усіх бабусів, усіх з цим світлим святом і бажаємо усім Божого благословення, мирного неба і також швидкої перемоги. Такого типу гаївки працівники Національно-природного парку «Північне Поділля» організували на теренах колишнього Бродівського району у селах Бродівської, Підкам'янської та Заблуцівської громад. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Берестечківський волонтерський центр відправив на схід 35 рейсів гуманітарної допомоги для жителів і воїнів. На пальне витрачено більш ніж 200 тисяч гривень. Це кошти фермерів, підприємців, громадян. Фонд міста Берестечко паливомастильних матеріалів потребує поповнення. Тому волонтери звертаються до усіх, хто має змогу і бажання знову долучитися до цієї доброї справи. Волонтери громадської організації «Яврина» отримали цінну посилку із Польщі – струпу, липучку для пошиття плитоносок. Буде з чого шити захисне спорядження для наших воїнів. Яворинки щиро дякують волонтерам Олі Гук за фінансову та організаційну допомогу, Юрію Микотюку із села Тетельківці та Гані Матлай із Лушнева за кошти на придбання матеріалу і вже допомогли спорядити на передову наших захисників. Бронежилети, плитоноска, каска, розгрузка, тактичні військові аптечки, військовий одяг, рюкзак передали воїнам. Також медикаменти, які відправила Яворина, уже в Краматорську. Садиба «Єнота», що у селі Сторонебаби Красненської територіальної громади, знову приймала вимушено переміщених діток. Днями вимушено переміщені дітки із батьками, що тимчасово знайшли прихисток у Красненській ЗОШ номер 2, провели активний відпочинок у садибі «Єнота». Це вже вдруге Красненська громада організувала подібний захід, щоб дітки могли побачити тваринок, насолодитись живим спілкуванням із єнотами, пострибати на батуті і розважитися на свіжому повітрі. Дякуючи пані Марії Стефанюк, діток пригостили смачною піцею, печивом та чаєм. Організатори окремо висловлюють подяку власникам садиби «Єнота» Тетяні та Андрію Мужик за всебічну допомогу. Чогось наша славна Україна зажурилася. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Ой, лузі, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
До речі, знаємо з власного досвіду, якщо плануєте із дітьми проводити там дозвілля, візьміть, будь ласка, з собою декілька продуктів харчування і овочі. Тваринки вам будуть дуже вдячні за вашу їжу. У Заболоцівській громаді багато друзів, які допомагають, і це неймовірно надихає. Уже втретє Богуслав Брояновський відвідав Заболоцівську громаду із гуманітарною допомогою для людей, які опинилися у скрутній ситуації через війну із Росією. Продукти харчування, теплий одяг, їжа, миючі засоби, консерви, предмети першої необхідності та всілякі речі. Волонтери щиро вдячні польським друзям за те, що проїхали тисячі кілометрів, щоб підтримати жителів села Заболоці, та за те, що не втомлюються у своєму милосерді і приймають мільйони наших українських людей у своїх домівках. Надалі продовжують працювати і в Підкам'янській громаді. Там плетуть маскувальні сітки, випікають печиво та виготовляють рибні консерви. Також запрошують долучатися бажаючих, роботи справді є багато. У Підкам'янську Яворину також щоразу звертаються люди, котрі вимушено покинули свої домівки. Зустрічі і знайомства волонтерів та ВПО тривають. Все більше людей до волонтерів звертається за допомогою, котрі змушені були покинути свої домівки. Усім тут стараються допомогти. Якщо у вас є можливість, то підкам'янським волонтерам ще потрібно маргарин, томатний соус, морква, м'ясо, курлятина, свинина та м'ясо птиці, натуральна бавовняна чи ляна тканина, наволочки простині та інша тканина світлих кольорів – біла, сіра і пісочна. Смачну та запашну випічку передала пацієнтам військового госпіталю. Так, представники Красненської громади приїхали до військового госпіталю із смаколиками. Цьогоріч більше 500 пасок, 30 кг м'ясних виробів та інших продуктів було передано для кожного, хто тут лікується. Секретар селищної ради Світлана Дідух передала від селищного голови військовим найщиріші слова скорішого одужання і повернення як на службу, так і в рідні домівки. Керівництво щиро дякує за допомогу та підтримку депутату селищної ради, директору підприємства Андрію Нестеровичу, який спільно із працівниками приватного підприємства «Красний Брук» постійно долучається до благодійної справи. Вкотре переконуємося, що для такої сильної, згуртованої та незламної нації немає нічого неможливого. Разом ми сила. Ми дякуємо усім благодійникам за те, що не втомлюєтеся, і щиро висловлюємо подяку за вашу милість. Разом прагнемо перемоги. Слава Україні! Героям слава!